Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV, я Олександр. Зараз поїдемо даним трактором ДТ-75 Казахстан із 4-корпусним плугом. Треба буде там посіяний, здається, ячмінь, і треба його буде переорати. Покажу вам частину, як все-таки цей трактор оре. Дану модифікацію ви зможете скачати, під відео в описі будуть ссылки. Ну що ж, сідаємо в трактора і їдемо. Ковбасить його. Поле тут рядышком. Треба трошки по кущах проїхатися. А тут ворота є, тільки вони хреново відкриваються. Зараз ще трошечки і скоро буде воно. Так, там за переїздом. Чи взагалі цей трактор потягне цього плуга? Шпоньк. Волочить взагалі без проблем. Таке, що й 5 корпусом можна вішати. Хоча й нагрузка на двигун на 100%. Ще зараз під горку пройдуся для демонстрації. Управління таке трактора досить цікаве. Під горку вже трошки помалі їде. На 3 кілометри помаліше йде. Сама моделька трактора досить так добре, добротно зроблена. Ну що ж, в принципі, трактора я вам показав. Гляньте, як двигуна ковбасить. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новими відео. Всього вам доброго і до побачення.